Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Руслин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про сучкоріз від компанії Stafor, від італійської компанії Stafor, сучкоріз під номером 809.80. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Сучкоріз 809 від компанії Stafor належить до обвідних сучкорізів. Тобто є лезо, яке здійснює обрізку, і контрлезо, до якого це лезо здійснює обрізку і заходить за це контрлезо. Цікавим елементом цього сучкорізу є, власне, те, що, як і в багатьох сучкорізів 800-ї лінійки від Stafor, цей так само має механізм мультиплікації зусилля, тобто полегшення зусилля під час обрізання. Розрахований цей сучкоріз на обрізку гілок до 45-50 мм. При цьому вага його 1360 грам, а довжина 80 см. Оцей механізм мультиплікації він суттєво полегшує закриття секатора під час обрізки гілки. Відсотків на 20-30 він зменшує зусилля, яке потрібно прикласти на руків'ї. Лезо, контрлезо сучкорізу, а також оці металеві елементи, виконані з високовуглецевої сталі. Усі нефрезеровані частини цих елементів покриті спеціальним покриттям, яке захищає це все від корозії. На контрлезі ми бачимо спеціальну таку виточку, поглиблення, яке збирає бруд-сік з леза і запобігає тому, що лезо буде заклинювати під час обрізки цього сучкорізу. На лезі ми бачимо зроблену таку фрезеровку, поглиблення, яке з одного боку трошки полегшує лезо саме, а з другого боку зменшує площину ковзання леза по гілці. Тобто за рахунок цього елемента лезо трошечки легше входить в гілку. Також з цього боку ми бачимо на контрлезі додатковий отакий прилив, тобто це є посилення контрлеза. Контрлезо тут стоншується, відповідно виробник зробив його в даному випадку товстішим, зробив додаткове це ребро жорсткості, яке дозволяє його зміцнити. Осьовий вузол виконаний так само, як і в інших сучкорізів від Stafor, тобто це є осьовий гвинт з осьовою гайкою, і також пластинка з фіксатором, який дозволяє точно і, головне, швидко відрегулювати настройку роботи сучкоріза. Ще на сучкорізі ми бачимо два додаткові гвинти, і на руків'ї такий паз, в якому ходить один з гвинтів. Гвинт, який знаходиться, власне, на лезі. Ми бачимо, як це відбувається, як оцей механізм працює. На цьому гвинті стоїть спеціальна втулка, тобто підшипник, який є підшипником ковзання, який дозволяє цьому вузлу досить надійно і, найважливіше, довго працювати. Оці залізні елементи руків'я запресовані в алюмінієві трубки. Алюмінієві трубки є специфічної такої овальної сплощеної форми. Ці металеві елементи запресовані в алюмінієві трубки на алюмінієвих проставках, виконується це на заводі, і цей вузол є дуже міцним і надійним. Кінцівки руків'я є облиті спеціальним таким пластиком, він є дуже цупкий на дотик, шершавий і теплий, найважливіше, комфортний в утриманні. Тобто цим сучкорізом можна спокійно працювати як і на морозі, також можна працювати мокрими руками. За рахунок оцього шершавого покриття, а також оцього розширення, ручка вас не вислизне з рук. Також хочу відмітити, що виробник поставив отут на контрлезі спеціальний штифт, який є обмеженням закриття сучкоріза. Щоб сучкоріз не закривався глибше, ніж потрібно, він впирається в цей штифт і спрацьовує певним таким опором. Придбати сучкоріз Stafor 809.80, а також усі необхідні змінні деталі до нього, виконати при потребі сервісне обслуговування і заточку ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Stafor на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Руслин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!